21 international, just 18 years of age. This match of the single was about a broken leg. Намагається атакувати Вільямс, який вигрався, передача на лівий фланг. Підхоплення м'яча можна зараз прострілювати із Селтіка. Ну, Ремзі, зрозуміло, представляє лондонський арсенал. А Вільямс, ви бачите, підключення Хенлі. Хенлі віддав одразу ж в дотик ситуацію на периметрі біля чужого штрафного майданчика. Ну, але при цьому всьому отримує бонус у своє розпорядження. Ось одного пройшов. 2-0 на 74-й хвилині матчу. Це якраз рупей за поєдинком, який ми з вами спостерігаємо. Тим часом Вільямс хороший пас віддає, але свисток. Азар, представник лондонського Челсі, реалізував пенальті на 62-й хвилині якраз у матчі Македонія-Бельгія. Бельгія таким чином близька, ну, скажімо так, наближає власними зусиллями щодо реалізованих ударів, якщо мова. Крейг Беллемі тим часом розігрує цей кутовий, вирішив таким чином низом розігрувати, а вже потім не подача від валійців, там вже, звичайно, гол не буде зраховано. Свисток був ще раніше від Ентоні Готьє. Ще раз подивимося епізод. Ось навіс, хороший від Вільямса насправді, але тут не дає зіграти спокійно, ще не вийшовши на заміну Енді Кін. Змогли дещо здивувати збірну Німеччини перед Євро-2012. Там він теж працював. Національно, як на мене. Вільямс. Дуже і дуже часто, знову ж таки, продовжують давати йому м'яч партнера. Знову Вільямс, раз по раз він змушує про себе говорити. Він не те, що змушує нагадувати своє прізвище, він змушує його не забувати. Джонатан Вільямс. У першому колі валійці виграли 2-1.
у себе вдома в Кардіфі, саме у відборі. Перед цим 25 травня 2011-го ще один м'яч тим часом забуває збірна Уельсу. Робсон Кану, гравець Редінга, 23-річний, здавалося б, з нічого реалізує свій епізод, номінальний форвард. 2-1, валійці попереду. Ось такий у нас просто кардинальний. Кардинальний хаос виникає у просто неймовірному калейдоскопі подій на полі. В кубку команду Молдови 1-0 у гостях. Ну, англійці розбили Сан-Маріно, теж граючи, до речі, на виїзді, 8-0. Ось вже у нас ширина вже атаки витримується. Вільямс. Вільямс міні-рейд оформлює, але трошки втрачає рівновагу, тому темп втрачає. М'яч гравцеві Кардіфа, знову він у короткий пас, зігравши із партнером Зенді Кінгом, отримав м'яч назад. Ремзі. Ремзі починає фінтити обличчя в обличчя, граючи проти візаві. Вільямсон. Беламі. Дуже глибоко, ви бачите, грає Беламі, допомагаючи в комбінуванні, інколи опиняючи знать глибше за гравців центру півзахисту. Вільямс, знову він. That young man, Johnny Williams, that's the first time we've seen him on the ball. Club football is concerned. A giveaway there to Beramy, however, and that young man looks hot. Williams, because no fewer than 9 of Croatia's squad are in danger of being banned for Scotland's visit in June. The Welsh fans will have the same. There's Williams. Williams again, the other Williams, of course, Ashley, Johnny Williams, involved once more. Well, they've been caught there a couple of times, but that man there, already at this early stage, has been involved in everything good, positive, confident. He's looked really, really bright, just as he did on Friday night. Only 19, Johnny Williams, a regular for the Wales under-21s. I've seen Beramy in. Williams. They've stayed confident, they've stayed composed. He's the coolest man in the pitch, in the ground, or trying to be. That's what it means to him. Lovely build-up play down the right-hand side, which put in Joel Edley. 5 goals in his last. The ball from Robson County. And look at this run by Johnny Williams. It's taken him halfway up the field. Brilliant! And he crossed. There was no one there in the red shirt, but what a run that was. Well, they could turn it around at any moment. Well, Johnny Williams here is outstanding. I don't think we're going to be talking a great deal about this young man. Clever ball for Johnny Williams. Williams. Robson Carney.